Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, назва культури. В нашому випадку це гібрид кавуна «Ledus F1». Також на упаковці має бути зазначений номер партії, чистота, кінцевий строк використання даного насіння та кількість його в упаковці. Нижче зазначено, що дане насіння протруєне цірамом. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника, логотип компанії та інформація щодо використання даного насіння на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.